Якщо мене на це помаже Хмельницький, то я точно піду. Вибори будуть президентські. Ми точно повинні знайти свою кандидатуру. Свою власну демократичну кандидатуру, яка може потім відповідальною бути перед нами, відповідальною перед країною, відповідальною перед народом, яка не буде мати своїх рошенів, богданів і всього іншого для того, щоб набивати свої кишені, яка просто буде думати про людей. І яка зможе, і хватить сил, хватить волі, хватить наполегливості і хватить розуму для того, щоб розчистити всі ці авгієві конюшні. Це перше наше завдання, а потім ми повинні зробити той проєкт, про який він вже говорить давно. Ми повинні знайти 300 спартанців для того, щоб війти в парламент і змінити все. Змінити все життя в країні. Дати волю бізнесу. Дати волю бізнесу. Повністю змінити правоохоронні органи і прокуратуру. Повністю люструвати суди. Повністю люструвати суди і замінити всю повністю судову систему. Зробити так, щоб наші корупціонери, які вже не можуть поїхати в Росію, не знайшли місця в жодній країні світу. В жодній. І тільки так ми зможемо змінити країну. Я не буду обіцяти і говорити вам, що це буде легко. Ні, це буде дуже важко. Вже починають саджати людей, починають травлю людей, які є в рухі нових сил. В мене хтось спробував отруїти мою собаку. Зараз в мене по Києву розвішують плакати, дискредитуючи мене і з Трампом, і з якимись повістками в АТО. Тим, що я збираюся зачищати собак і кішок якимось там чи не дуже добрими методами. Це я, у кого дві собаки, розумієте? От. Так от я вам хочу сказати, це все квіточки. Ягідки будуть набагато сильніше. Але повірте мені, я знаю, що йому нічого втрачати. Я знаю, що мені нічого втрачати. Нічого нема втрачати, крім вашої довіри, крім вашого покликання або вашого, скажімо так, направлення на те, щоб робити для людей нормальне життя. І повірте мені, і він, і я, і Мазур, і Дерев'янко, ми цим будемо займатися. Ми цим будемо займатися, ми це будемо робити. Тому що по-іншому ми цю країну не перебудуємо. А це нам треба зробити точно. Я вам дуже дякую. Слава Україні! Друзі, на завершення нашого заходу у нас є дуже чудова можливість долучитися до неймовірного дійства. Для цього я запрошую до слова отця Миколая, активного учасника Революції Гідності. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Надія помаранчевого Майдану, Революції Гідності українців і мене особисто не оправдалися. Я мерз на Майдані, я рискував своїм життям. Кращі сини нашої країни поклали свої голови. І через те кучка негідників наживається. Росія використовує наших чиновників гнобити наш народ. Нас заганяють в рабство. Коли сказав Михайло Саакашвілі, що ще 3-4 роки, ні, дорогі, це багато. За ті роки може бути Україні кінець. І якщо ми говоримо про суди і про прокуратуру, в нас було з Майдану. Справедливість країни – це наш народ український. І тільки ви, дорогі брати і сестри, виберете той світлий шлях
і продовжити ту світлу боротьбу тих героїв Майдану, героїв Небесної Сотні. Я особисто не опущу рук. Я як священник не можу дивитися на ту несправедливість, яка склалася в нас в країні. Дозвольте, дорогі мої близькі, рідні, брати і сестри, дорогі хмельничани, поблагословити на той ратний труд. Повірте, це людина, це айсберг, який розмете своєю правдою ту кучку негідників. Але для цього, дорогі брати і сестри, Христос вибирав нелегкий шлях, шлях Христа. Тому-то я сьогодні, дозвольте, пане Михайло, поблагословити вас на Хмельниччині і подарувати цей образ нерукотворенний Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, щоб цей ваш шлях був Богом благословенний. Ми вас любимо і всьому, що ви будете робити для нашого народу. Ми будемо всьому вам допомагати. Слава Україні! Дякую! Дякую, Боже благословити. Я хочу подякувати нашого отця, і я хочу сказати наступне. Зараз нема різниці між партіями, нема різниці між різними і конфесіями насправді. Тому що всі, хто за Україну, всі, хто за справедливість, всі мають стояти разом. Знаєте, є такий Ігор Петренко, капелан з Херсона, він є з Української православної церкви, і він є оплот українства, ну, в дуже складному регіоні. І він був в Краковці, і він зробив молебень на сцені за мир. Він реально говорив тільки за мир, не за політику. І поїхав додому, його захопили, перехопили по дорозі, то тільки після він йому сказав, що це поліція, але його везли там десь 9 годин без води. І нікому про це нічого не говоря. Тільки коли він приїхав до Львова, ми казали, ми тебе затримали як поліцейських. І його допитували цю ніч і зламали йому руку, до речі. І от ця людина, вона ніколи не хотіла йти до політики, але коли він повернувся до Херсону, він став головним авторитетом моральним і навіть політичним лідером там. Тому, чому, що злість змусила підняти голос. І для нього зараз, для нього, його служба громаді – це те, що він робить. Разом з вами, разом з нами. Та про що говорив Віктор Чумак? Пенсійна реформа. А тут є підприємці. Ви знаєте, що це додаткове навантаження ваших пенсійних рахунків. Ви знаєте, що вони ввели також податок на мінімальну заробітну плату? Це реально додаткове навантаження ваших цих маленьких підприємств. Чому? Тому що ніхто не може собі дозволити це робити легально. Інакше всі будуть банкротами, так? Вони завжди перекладають все на ваші плечі. Чому? Тому що там олігархи мають себе відчувати комфортно. У них і податками все гаразд, і в минулому році Ахметов додав до себе 2,6 мільярдів доларів. Подумайте про це. Україна зросла на 1%, а Ахметов зрос на 150%. Пан Порошенко особистий на 34% прибуток, коли сотні банків в Україні були знищені і сотні тисяч людей втратили все. Тут є переселенці з Донбасу, вони втратили все, коли Ахметов отримав гроші. І тому, коли ми кажемо, знаєте, у мене немає ніякого довір'я до українського політичного класу, хай вони мені все вибачають.
Я думаю, у вас теж багато довіри. Тому кому, коли Чумак каже, давайте 300 спартанців, ще треба додати, коли Юра Дерев'яко про це говорить, щоб вони підписали угоду з вами, що вони підуть до парламенту тільки на один термін. І після того, як за 5 сесійних тижнів вони змінять всі закони, позбавить вас від митних податків, абсолютно зроблять все інші речі, хай вони там затримуються ще до кінця терміну, щоб вони гарантували, що все це реалізується, не залишиться на папері, але після вони мають піти. Хто до дому, хто до викладати, хто до пенсію, хто там, я не знаю, там, до історії, але вони мають піти. Нам країні більш не потрібні політичні професіональні політики, які затримуються на 25 років. У мене нема довір'я до таких політиків. Продовж цих 25 років вони знищили, реально знищили українську економіку і надію тут. Коли ми були, коли я тут навчався, в 91-му році, населення було 53 мільйонів людей. 53 мільйонів. Зараз скільки? Максимум 35. Польща було так тоді 33 мільйонів, зараз Польща офіційно 36, за рахунок українців, звичайно. Тобто, реально, абсолютно правильно сказав, реально тільки що виступаючи, що ми втрачаємо країну, і ми це треба припиняти негайно. Тому давайте діяти, давайте, промови вони гарні, але я завжди люблю отримати результат. І у мене був перший результат, то що я повернувся сюди. Вони не хотіли, щоб я їхав, я повернувся. І я повернувся, а вони кажуть, то тільки що жінка згадала, чому ти не поїдеш в Грузію вирішити свої проблеми? А дуже просто. Є грузинський олігарх російського находження, є український олігархія. Вони все мене ненавидять. Я буду боротися там, де вони є. Буде, ми знищимо олігарха в Україні, знищиться вони в Грузії. Якщо ми будемо всі роз'єднані, вони нас знищать одно за одним всіх по-різному. Тому ми стоїмо там, де є головний фронт боротьби проти олігархата і проти цих людей, як і проти народу. І цей фронт зараз проходить в Україні. Україна переможе і всі інші країни переможуть. І все дуже просто. Тому давайте триматися разом, давайте перемагати разом. Коли ми переможемо, побудуємо Україну, якою ми всі будемо пишатись. Це дуже для мене важливо. Слава Україні! Я зараз піду до вас, і якщо хочеш поспілкуватись, я буду серед вас, і там будемо... Давайте. Друзі, ми щиро вдячні!